опущення сечового міхура, тому що дуже часті виділення та ще можуть бути і болючі, якщо там, крім опущення, ще є запалення. Отже, щоб підняти сечовий міхур, треба насамперед дати йому місце, куди його підняти. Якщо там збільшена печінка з одного боку, опущений шлунок, опущена підшлункова залоза, опущені нирки, то той бідний сечовий міхур не тільки опущений, він деформований, бо ж так натискує на нього все зверху. А куди ж йому бідному піднятись? Він же не може підняти і шлунок, і печінку, і нирки, все собою, бо сам слабенький. Отже, гепахол для печінки – нормалізувати її стан, гастротон – підняти шлунок, нефроптан – підняти нирки. Це стан для того, щоб вилікувати запальний процес в сечовому міхурі і поставити його на місце. Але коли опущений сечовий міхур, тоді ще і є опущення матки. Тому ми даємо ще птозан, щоб підняти і матку, щоб всі органи були на своєму відповідному місці. Ось саме так треба пролікуватись.